Для затятих шанувальників театру. Професійне свято івано-франківські актори традиційно відзначатимуть у компанії глядачів. У Міжнародний день театру відбудеться концерт «Театроманія». Це знову ж таки традиційно. Будуть вокальні номери, танцювальні, якісь цікаві такі театралізовані номери. Звичайно, буде лунати наш оркестр, це і оркестрові номери, і з вокалом разом, танцювальні, естрадні номери. І знову ж таки, ще такою родзинкою цього року ми запросили, до нас прийдуть в гості наші сусіди, кавер-гурт «Роги». Це вони складені з акторів театру Марії Заньковецької. Повірте, це надзвичайно цікавий колектив. Подібні концерти актори облмуздрамтеатру влаштовують вже 7-й рік поспіль. Тут кажуть, це можливість артистів виступити у незвичних для себе жанрах. Не обійдуться і без нагород для глядачів. Призи отримають троє найвідданіших шанувальників театру. Театр живий, що на сьогоднішній день їм самим цікаво прийти, і щоб глядачі побачили їх такими, якими їх ніколи не бачили. Для мене інколи на цих театральних цих концертах, на цих так званих капустниках, актори відкриваються зовсім з іншого боку. Я ніколи не міг, наприклад, подумати, що той так співає, той так танцює, а той раптом комедійний такий актор виявився. Івано-Франківський муздрамтеатр було створено у 39-му році із мандрівних труб Галичини. Розташовувався в приміщенні сучасної філармонії. Роки війни в театрі пов'язані з іменем Штрауса. Люди із задоволенням ходили на Летючу мишу та Циганського барона. У 1982 році на сцені драмтеатру відбулося аж 14 прем'єр. У такий спосіб творчий колектив відсвяткував перехід театру до нового приміщення. Театроманія чекає на глядача у Міжнародний день театру 27 березня. Зазвичай для театралів це вихідний день, але з нагоди свята готові прийти на зустріч із шанувальниками. Оксана Семко, Андрій Шостакевич. Новини на Вежі.